У 2023 році втрати води у Чернівцях менше на 1 мільйон кубометрів, ніж торік. Відремонтували майже 3 кілометри водопровідних мереж. У Чернівці водоканалі підбили підсумки роботи. Поступова заміна водопровідних мереж, ремонт запірної арматури, встановлення автоматичних вузлів регулювання та капітальний ремонт фільтрів на водоочисній станції «Вікно». Роботи здійснені у Чернівцях протягом року. В 2022 році за рахунок зношеності мереж, за рахунок, це все ми знаємо нашу проблемну ситуацію високої аварійності, це стосується як водопровідної, каналізаційної галузі. В нас було втрати води складали більше 15 мільйонів метрів кубічних, це за водопостачання і водовідведення. В 2023 році нам вдалося знизити технологічні втрати і витрати води майже на 1 мільйон метрів кубічних. Це дуже велика цифра. Цьогоріч у Чернівцях капітально відремонтували водопровідні мережі на вулицях Кафедральній, Дзержика, Каденюка та Миру. Працівники Чернівціводоканалу також розпочали ремонт магістрального сифонного трубопроводу. Дуже складний технічний проєкт, були зміни технічних рішень, і ми на сьогоднішній день маємо рішення, яке підтверджено Національним міністерством водного господарства і природокористування, і при завершенні цього проєкту ми зможемо так званий маловодний район Фастівської гравітоном, зможемо забезпечувати додатковими об'ємами води. Загалом на ремонтні роботи витратили 75,4 мільйона гривень. Якщо в 2021 році сумарна кількість по аваріям було 37 діб, в 2022 році 26 діб, то в цьому році ми маємо сумарно 19 діб без води з тих чи інших причин. Тобто ефект, я хочу сказати, знаєте, ми дуже часто інколи говоримо, хочемо дуже швидких результатів, але водопровідна галузь – це та галузь, де вкладаються фундаментальні і робляться якісь речі, ефект ми бачимо тільки через декілька років. Ремонтні роботи комунальне підприємство проводить переважно за фінансової підтримки Чернівецької міської ради. Власних коштів не вистачає через збитковий тариф. Якщо сьогодні в нас в тарифі, який був затверджений на 1 січня 2022 року, куб води 14 гривень 81 копійку без ПДВ, а водовідведення 8,33, то фактично на сьогоднішній день КП «Чернівціводоканал» витрачає на 1 метр кубічний води на виробництво 28 гривень 80 копійок, а на водовідведення 9 гривень 81 копійку, це без врахування податку на воду, на додану вартість. Тобто кожний куб води, який подається чернівчанинам воду, на майже на 40, більше ніж на 48% нам йде в збиток. З міського бюджету на капітальні видатки Чернівціводоканал цьогоріч отримав майже 100 мільйонів гривень і ще понад 100 мільйонів на функціонування комунального підприємства. Гранти та кредитні гроші німецького банку планують направити на відновлення водогону. Це відбуватиметься поетапно. Роботи планують розпочати у березні 2024 року. По першій стадії по проєкту 17 мільйонів євро буде замінено 5,75 кілометрів аварійних ділянок водогонів. Буде проведена реконструкція насосних станцій першого та другого підйомна, а також встановлено фабрику по виробництву гіпохлориту натрію. Генеральний підрядник є турецька компанія «ФЕКА». Термін виконання даних робіт буде 365 днів. Протягом 100 днів після 4 грудня буде здійснено всі заходи по мобілізації, по початку робіт. Другу стадію проєкту, а це роботи на понад 20 мільйонів євро, також планують реалізувати у 2024 році. На Чернівціводоканалі підготували проєкт та кошторис для заміни всмоктуючого трубопроводу. Це потрібно, щоб зменшити кількість обмежень водопостачання у місті під час ремонту водогону. Олена Крячко, Діана Чигак, чернівецький репортер, телеканал Сі4.